Привитание, меня зовут Евген Клишевич, я керамический основатель Талакабай. Здравствуйте, меня зовут Слава, я из группы Или-Или. Да, і це перший випуск відеоблогу Талакабай. Колькість талакоців все більше росте, і вже ми не можемо в особистій зустрічі всім розказати, які новини у нас відбуваються. Але є запит про те, як ми розказували більше, що у нас відбувається і що ми робимо. Тому ми вирішили почати любити ці відеоблоги. З ближайших мероприятий, які у нас плануються, це Талакапаті музичний цех, яка відбудеться 1 лютого. Вот. Основная мета этого мероприятия – это популяризовать якостную белорусскую музыку и выводить ее на новый уровень. Да. Мы, группа Или-Или, придумали сделать такую большую пиар-компанию популяризации белорусских групп, которые не попадают в формат радиостанций белорусских каналов, тем не менее играют хорошую музыку. И познакомились на одном из мероприятий Талакапати, первой, с площадкой Талакабай, и решили совместно сделать такое большое мероприятие, онлайн-трансляция, 12 часов музыки, 16 коллективов. Можно и прийти, и посмотреть в интернете. Для нас, в принципе, как и для всей краины, это довольно масштабный проект, тому мы по ходу реализации зустрічаємося з різними такими тяжкостями, цікавностями, з яких ми шукаємо вийти. Тому, в принципі, знову-таки розмовляючи з людьми, ми розуміємо, що було б доволі цікаво розказати, як все відбувається внутрі, як ми це робимо. Тому ми будемо далі планувати випускати регулярні випуски відеоблогу Талакапаті, яка розказує вам, як рухається підготовка до Талакапаті, що цікавого ми робимо, який опит з цього виносимо. Так що до нових зустріч. І коли ви реально думаєте, що цей блог треба робити частіше, то лайкайте ці пости і коментуйте, що б ви хотіли, щоб ми розкривали в цих відеоблогах. До нових зустріч. До новых встреч.